дійсно я спокійний. Це ж як треба, що б зі мною треба було таке робити, щоб я після одного бум вступив в правильну ноту. От чесно, на першій пісні. Це так круто. Давайте перейдемо до оцінок. Перша оцінка – музично-вокальна майстерність, техніка вокалу. 12, 12, 12, 12 і 11 балів. Друга оцінка – вокальні можливості голосу, діапазон і темброве забарвлення. 12, 12, 12, 12 і 12 балів. Третя оцінка – музичний матеріал, його складність і відповідність віковій категорії. 12, 12, 11, 11 і 11 балів. Четверта оцінка – артистизм. 12, 12, 12, всі судді 12 балів. П'ята оцінка – загальне враження від виступу. 12, 11, 12, 11 і 11 балів. Дуже вам всім дякую. І ми тобі дякуємо. Скажіть, будь ласка,